Ми ніколи так багато не проводили разом часу, як тепер. Знаєте, і це шкода, що треба часом такої біди, щоб так багато спілкуватися між собою. В нормальних умовах, безковідних умовах ми не маємо часу ні на себе, ні на кого рідних, і страждаємо від цього дуже сильно. В якійсь мірі, знаєте, ковід вернув до тих старих часів, коли ми ще жили перед інтернетом, перед Фейсбуком і тими всіми речами, і коли ми збиралися за столом, разом вечеряли, робили, розмовляли, навіть часом співали. Ті часи виглядають втраченими. Ковід нам нагадав, що можна жити далеким життям, і ще життя тепле і стосунки. Припускаю, що це збережеться навіть тоді, коли це ковід відійде, тому що ми люди, які маємо дуже сильне почуття, потребу навіть цього дотику між собою, спілкування між собою. Звичайно, це спілкування мається тільки близько коло людей, і нас хочеться більше, але припускаю, що може знайти якась більш-менш такий, скажімо, баланс між тими, з ким ми говоримо найближче коло, і ті, що ми говоримо ширше коло, але цей баланс буде якийсь дуже здоровий. Коротше кажучи, ковід дав якесь почуття певного тепла, сімейне, особисте, вже невеликою ціною. От, і тому я хотів, щоб це сталося і без такої великої ціни, що ми про це пам'ятали, коли ковід скінчиться.